Вітаю всіх, хто любить малювати, і я хочу сьогодні вам показати таку, знаєте, шпаргалочку, як малювати дерева, щоб вони були у вас різними за формою. Бо, як я спостерігаю, що є така тенденція, коли учень, чи починаючи художник, чи художник-аматор, він навчився якось малювати дерево, да? в такому якомусь одному вигляді. І потім у нього ті дерева, вони якісь у нього одноманітні. І як так полегшити вам цей процес, да, деревоутворення, скажімо так, щоб вони у вас були, щоб вам було легше їх малювати різними, да? Бо коли вони різні, то ну так же ж якось воно, у вас більше вибору форм для побудови пейзажу, тому що якщо у вас у пейзажі буде цих дерев багато, і вони всі будуть у вас такої якоїсь однакової форми, то якось буде дивненько, да? В цьому пейзажі. Тому я зараз вам покажу такі, знаючи, такі схемки, дуже прості, від чого вам відштовхуватися, щоб ви малювали дерева різними за форми. А я хочу знову таки, щоб мені прийшли на допомогу, і вам також, звичайні прості геометричні форми. Да? От, наприклад, дерево у нас у вигляді квадрату. Да? От, наприклад, у нас є квадрат, ми його отак от малюємо, тут такий стовбур якийсь, да? Ми от малюємо стовбур, отакий у нас як телевізор. Да? І я в цей квадрат я вписую форму нашого дерева. Ось, якось так. Да? Ну, можливо, тут десь вийду там трошки. Потім я малюю, у мене, наприклад, це у мене гілочка передня, да? За нею йде наступна гілочка, да? Тут іще якісь гілочки, да? між ними там якісь тіні, падаючі тіні, там десь у нас між цими гілочками йдуть там десь у нас іде стовбур, да? між гілочками. І от у нас уже з вами є форма дерева, яку ми вписали, наприклад, у квадрат. Можна, наприклад, нам відштовхуватися, наприклад, у нас дерево за формою, наприклад, трикутника. Ми отакий малюємо зараз трикутничок. Да? І, наприклад, я починаю вибудовувати форму дерева, якби знаходячись в цьому в трикутничку. Ось, бачите? Таке у мене може бути дерево. Знов таки, там іде градація гілочок. Ось, да? Як воно там іде між ними, да? Може десь там у нас стовбур десь видно, інші якісь гілочки дерева там десь у нас значить ідуть. Ось у нас форма дерева може бути така. Наприклад, я малюю таке дерево, ми можемо їх дуже часто бачити там десь у парках, у десь такі зони відпочинку. Наприклад, ось таке дерево, дивіться, два отакі овали, я їх фіксую, потім в цих овалах я малюю форму, да, наших гілочок, ось, ох, тут у нас хтось бігає із учнів інших гуртків. Ось таким, да, ми можемо чином зробити. Да? І тут між ними у нас тут така тінь на гілоці у нас іде. Ось. І також якісь там елементи десь у нас. Ми можемо ще додати там якийсь шарик, ну, цю кульку, і у нас може бути іще, наприклад, да, ось іще один ярус дерева. Наприклад, іще як у нас, ну, я вже, наприклад, верба, да, дерево верба. Це може бути у нас такої форми дерево, да? Отак іде. Ось. Коли у нас така характерна форма дерева, яка ну, не схожа на інші, да? як волосся звисає, ось такі форми, такі, ну, скажімо, ось ексклюзивні форми цього дерева, да? У нас можуть бути. Це у нас верба. Да? Наприклад, у нас може бути дерево, ми можемо, наприклад, намалювати дерево в вигляді, в такому вигляді, наприклад, ось дивіться. Ось раз і два. Да? Така форма. Ось також я і
тут вписую наші гілочки, і у нас дерево виходить такої форми, бачите? Тобто ось форма і ось форма, тут квадрат, а тут оця така форма. Ну, не можна сказати, що це форма геометрична, але все ж таки ми відштовхуємося від цього силуету. Ромбовидна форма, от, наприклад, у нас може бути такий не трикутник, а такий як ромбік такий, да? Ось ромб. Ромб. Ну, цей ромб, він може у нас бути нерівносторонній, він може бути у нас там, ну що зверху у нас він більш видовжений, а знизу менш видовжений. Да? От стовбури, до речі, різні можуть бути, да? От такі от розвітлятися можуть стовбури, може бути стовбур більш рівний. Тобто це вже також на характер нашого дерева впливає. І ось у нас, дивіться, іде така форма. Ось. Тут ми можемо так трошки вийти, сюди можемо вийти. От. І у нас виходить з вами, наприклад, іще одна форма дерева, яка може використовуватися у пейзажах. Так? От. Ось таким чином. Бачите, у нас є дерева. Тобто, тут у нас вже скільки варіантів? 6 варіантів. Да? Ну, от, наприклад, берізка. Да, берізка. Видно тут. Як намалювати нам берізку? Малюємо такий стовбур. Да? Він може у нас бути подвійним, він може бути і так далі. А потім ми малюємо, що у нас у берізки, у неї так характерно донизу, так у неї, ось так звисають її листя, ось ідуть донизу, такими як ярусами йдуть. Да? І там десь, наприклад, у нас заходить на стовбур гілочка одна, тут у нас гілочка заходить на стовбур з цього боку, так от одягається в листя, да, у нас. Ось. І у нас вже от ми маємо форму берізки, бачите? Ось. Тобто не бійтеся виходити за такі якісь рамки своїх там якихось там стереотипів, намагайтеся так, ну, ширше дивитись на ці форми, використовуючи спочатку форми легкі, які вам зрозумілі, а потім ви можете їх ускладнювати. Ви можете, наприклад, поекспериментувати, спробуйте будь-які геометричні форми, там п'ятикутник, там шестигранник якийсь, там восьмикутники. Спробуйте щось вигадати, значить, з цих форм. Я думаю, що у вас буде виходити різноманітність цих дерев. Ось. І от, наприклад, ще один варіант дерева, я тут вам покажу, де видно, можливо, тут, да? Покажу, тут видно, ось у нас іде такий стовбур, да, нашого дерева. І я, наприклад, використовую, бачите, декілько отаких, овалів, да? Овалів. Ось гілочки, таким чином я їх розміщую. От. Ні в якому разі не використовуйте форму дерева, щоб вони були у вас такі чітко, знаєте, отакі ось, ну, якби закруглені. Закруглене дерево, воно тільки, якщо його там хтось там у парку, хтось його там підстриже. Да? Ну, я думаю, що в цьому випадку у нас ось так. От у нас отака форма дерева може бути. Бачите, тобто таке якби наліплення декількох цих таких форм. Тобто ми можемо їх по-різному, да, от малювати, і стовбури використовувати по-різному. От, наприклад, ще у нас є дерево таке, яке називається тополя. Да? Ось у нас іде його такий стовбур, такий міцний, а далі у нас це дерево, воно має отаку форму характерну, да? Видовжену таку форму має. Це тополя. Ось. Є ще кіпаріси, да, отак от кіпаріси, вони більш такі на трикутнички схожі, тобто ось кіпаріси. О, будь ласка, да? Є і така форма, це якщо, наприклад, якийсь там пейзаж там якийсь такий, ну, південний, да, якийсь пейзажик. Наприклад, дерево якесь там фруктове дерево, да? От, наприклад, там фрукта якась там, яблуня.
Ми знаємо, що у цих дерев стовбур, він коротенький, рівний, а потім він багато розвітвляється, ось дивіться, розходиться. І це дерево, воно таке не дуже високе, да? Ну, може бути і височеньке, але ж не таке, наприклад, як тополя там, чи каштан, да, наприклад. Тобто, ось у нас якась там фрукта, там вишня чи яблуня, отак от розвітвляється дерево, бачите? Тобто стовбур у нас тут він отакий, значить, широкий, ось тут іде, ну так, відносно широкий, і розвітвляється в різні сторони, да? Дуб, він більш такий могутній, да? Тобто грайте з формами, грайте з цими розмірами, і ви можете, і у вас пейзажі наповняться різноманітними деревами. Ось, я думаю, що я вас трошки тут, як би так, розворушив, щоб ви погралися з формами і не боялися по-іншому, скажімо так, дивитись на форми дерев. Бо дуже часто, що, ви знаєте, так, як в голові так відклалася якась форма, там, ну, такий спосіб, один спосіб якийсь відклався в голові, як намалювати дерево, і штампують їх у всіх, значить, картинах, і потім, ну, малюнках, і потім від нього дуже важко відмовитися. Да? То от я вам пропоную на це подивитись ширше і з іншого боку. На все добре, до побачення, малюйте.